Перший тайм, я думаю, що ми грали краще, ніж Металіст. Не реалізували моменти. Алібеков отримав травму і крапівний. Другий тайм був не такий, як перший, але хлопці молодці. Вони, я їх поблагодарив за гру. Що могли, то зробили. Ну, нам ще треба багато працювати. Команда, я так розумію, в правильному напрямі. Ми працюємо. Я так розумію, що ми працюємо правильно. Нам треба часу. Треба часу. І, ну, як би сказати, щоб наші керівники нас почули. Нам треба часу. Сьогоднішній матч, та що я можу сказати? Грали, здається, непогано, як мені відчувалось на полі. Перший там взагалі, скажу, більшість моментів, більшість ігрового часу вдавалося нам. Такі голи якісь з флангу, дві передачі, два голи, десь не дограли, десь не хватило концентрації, тому потрібно виправляти це, більше догравати за гравцями і працювати далі. Розпочну з того, що нам не щастило в двох минулих матчах, де ми грали у футбол краще за суперників, але отримували лише нічийний результат. Сьогодні гра давалася дещо важче. Причина цього – суперник. Ми реалізували ті моменти, які створили, проте кілька нагод не вдалося перетворити у голи. У підсумку я можу бути радий результату, ми мали більше шансів забити, ніж суперник. Для нашої команди цей результат – це добре. Особисто для мене великий плюс, що команда працювала до останньої хвилини, щоб здобути цей результат. Великий плюс, що команда до останніх хвилин працювала за цей результат. Ну, так, взагалі для нас виявився тяжкий матч. Металург – дуже гарна команда, працьовита, боєздатна. Чому не вдалося? Ну, у нас так якось завжди, що наче контролюємо гру, а під кінець трохи розслабляємось чи якось... Трохи нерви і тиск дає про себе знати, тому втрачаємо концентрацію, пропускаємо, і потім знову треба концентрація, і знову треба все дивитися, перекривати зони, якось не знаю. Про саму гру що можу сказати? Результат гарний, але гра, я хотів би, щоб ми краще грали, тому що в простих ситуаціях втрачали м'ячі і тому подібне.